Про термінал продажу квитків у закутку зупинки на вулиці Дорошенка, схоже, забули. Бокс більше нагадує дошку оголошень та афіш, але його видає мультимедійний екран, який навіть працює. Щоправда, монітор припав пилом, а теги, які залишили на ньому райтери, змивати комунальники ще не пробували. В деяких місцях вони розбиті і зовсім не працюють. Зараз майже всі не працюють. Максимум працюють на кінцевих зупинках. Цей термінал хоч і працює, придбати у ньому квиток неможливо. Пасажирам залишається купувати проїзні у водія електротранспорту або в кіоску. Та й тут вони не завжди є. У мене є запасні. Так що я купила собі кілька разів, багато, бо я не так рідко. Ну, мені приходиться раз в місяць, два рази в місяць приїжджати до Львова. Ви в кіосках купуєте, так? Так. Купую на місці водія. А незручно десь в кіоску чи, можливо, в таких боксах, терміналах? Так більш зручніше на місці, як для мене. Не видає техніка квиточків з кількох причин. Зажовані чеки та пил, що осів всередині автомата, пояснює спеціаліст з обслуговування терміналів. Чоловік приховує обличчя з міркувань безпеки, адже забирає з терміналів готівку. Найчастіше вандалізм, поломки, які пов'язані, або хтось запихає щось, палички з-під кави. Ну, інше таке. Все, що можна запхати, все запихається. Термінали у місті безкоштовно встановила харківська фірма «Озон». Всього їх 56. За день пасажири з кожного боксу купують до 10-12 квитків. Це дуже мало, зауважують у «Львівелектротрансі». Проаналізувавши ринок продажів, керівництво дійшло висновку через невелику кількість продажів, через дороговизну в обслуговуванні апаратів і невчасне обслуговування апаратів, «Львівелектротранс» вирішив відмовитись від продажу квитків через електронні термінали. Функцію купити квиток з терміналів приберуть тільки на дві сторони, це погодять. Ірина Панчишин, Володимир Квятковський, Віталій Дорош. Головні новини Львова.